Привіт, з вами Аліна Мяу, і сьогодні я буду робити, дороблювати ось такого зайчика. Так, давайте, візьмемо. Зараз будемо дороблювати, як ви бачите. Спочатку я вам скажу, що цього кролика просто нічого не замічаєте, але ось тут в нього дві точки, ну не точки, а просто лінії. Вони потрібні для того, щоб почати із сюдова. І так от іти тим швом, яким я показувала. Ось так. І дійти до іншої лінії. І тут закінчити. І через оцю маленьку штучку будемо переворачувати. Але якщо ви боїтесь, що не перевернете, можна збільшити дірку до сюди хоча б. Так що зараз я зроблю це, а ви не будете чекати. Та-дам! І ось так мене вийшло. І ось. Я не отсюди, бо я боялась за це, не протягну всього кролика. Я зробила ось так. Не знаю, скільки сантиметрів, але так краще. Тепер питаємося його вивернути. Ось так я зробила, і тепер буду продовжувати інше так робити. Якщо у вас не виходить, то можете не виворачувати, а залишити ось так. Якщо у вас дуже гарно вийшло. Ось такий в мене вийшов кролик. Я його змогла через цю дірку зробити. Тепер дірку цю зашиваємо. Ось я зробила ось таку ще лапку зробила. І фетру набрала. Я забула про фетр. Ну, або я напхала синтепона. Ви можете фетру. Ой, господи, фетр. Не фетр, а синтепон. І у мене ось так вийшло. Така вже класна іграшка. Вона дуже м'яка. Ось. Тепер зараз дороблю іншу лапку. Ось он. Тепер в мене дві лапки. І зараз буде ще й вушка. Ось я доробила два вуха. І буду робити йому обличчя. Хочете придумати інше? Можна з гудзиків. Можна з фетра вирізати мордочку. Ну, все ще захочете. Ось таку я мордочку зробила і отакий шарфік доробила. Ви можете так само зробити, і я ось хвостик зробила. Ну, ладно, пока. І, до речі, якщо ви не написали, де не знайшли пасхалку на тому відео, то нічого. Не переживайте, якщо ви напишете тоді, коли вийде інше відео, то я можу в іншому відео привітати вас і передати привіт. Ну, ладно, пока. Не забувайте ставити лайк і писати коментарі. В цьому відео теж є пасхалка. І удачі вам в поисках двох пасхалок. Пока!